Так званий електротехнічний кодекс. Це особлива система технічних норм, якихось правил стосовно енергетичних установок. Ми працюємо на це. Бо він є в Англії, він є і в нас. Він є в Європейському Союзі. У нас є чітко по деталям прописані наші, в тому числі, законодавчі зобов'язання по адаптації українського законодавства до нового директиви. Директиви такі є, у нас є мови, ми над цим працюємо. В якому сьогодні воно не дуже безпосередньо відноситься до роботи комітету, тому що воно має відношення там до різних сфер, але робота така йде. По-моєму, там дедлайн, воно з 20-го чи 21-го року. Повірте, у нас діалог от з точки зору гармонізації законодавчої нормативної бази з країнами Європейського Союзу надзвичайно проводить. Надзвичайно. Фактично ми кожен день працюємо з Єврокомісією, з секретаріатом Європейського енергетичного співтовариства. Вони виділяють відповідні гранти, кошти для того, щоб розробити, допомогти, імплементувати законодавство Європейського Союзу. У нас з ними єдина проблема в чому? Ну, з моєї точки зору. Вони набагато далі знаходяться в ринкових, вони в ринку. Вони відпрацьовані технології, у них відпрацьовані правила, у них вже встановлені рівні ціни, вже збалансована економічна модель. І я є прихильником просто спокійних перехідних процесів. Ну тут же ми всі технарі, ми знаємо, що перехідний процес. Є оптимальні параметри або затухання перехідного процесу, а є такі, які можуть призвести до руйнування, до нестійкості будь-якої системи. От те, що відбулося з газом, наприклад, з таким різким підняттям. Тому в нас з ними дискусія. Скільки вони хочуть, щоб ми це зробили вчора. А хотять, щоб ми зробили вчора, тому що всі попередні, які це ж вже фактично з періоду незалежності у нас по якимось позиціям, всі дедлайни Україна зривала. Коли ми стали членами Європейського енергетичного співтовариства і прописали угоди, в угоді дедлайни, по яким законам, коли ми повинні проголосувати, все це було зірвано. Єдиний оцей великий такий блок всіх законопроєктів, про які я вам розказував, це було прийнято 14, 15, 16. Але вони бачать, що ми працюємо, вони нас підштовхують. Але є якісь параметри, на які ми сьогодні не можемо піти, в першу чергу, тому що вони носять такі соціальний характер. Енергетика – це тариф. Це тариф на газ, це тариф на електроенергію і на все інше. І коли вони нам, з гарними там, мотиваціями і правильними мотиваціями, що жорстко конкурентний ринок може дати максимально ефективну ціну для споживачів. Це правильно. Але запас міцності наших споживачів сьогодні дуже-дуже низький. Ми це розуміємо, що 60% країни змушені звертатися за субсидіями, то ми розуміємо, що тут треба буде дуже багато. У цій частині у нас відбувається. А над цим законопроектом у нас не зробили.